Вітаю глядачів Рудани в ефірі «Постфактум» у студії Ірина Зінченко. Починаємо з таких тем сьогодні. Вода для міста. Криворізька агломерація – це мільйон людей. Завершено будівництво другої гілки водогону «Інгулець» – південне водосховище. Творчість заради життя. Нам важко це все сприймати, що ми в центрі такої уваги. Десятки країн Старого світу дізнались про невеличке село Велика Костромка. Подією тижня стало завершення важливого етапу відновлення водопостачання Кривого Рогу та району після підриву окупантами Каховської ГЕС. Дві гілки водогону «Інгулець» – південне водосховище – уже в роботі. Відтепер 220 тисяч кубометрів води щодоби потраплятимуть до споживачів. Запуск у роботу нового водогону бачив Іван Проводов. Підрив окупантами Каховської ГЕС. Майже рік тому – екоцид у центрі Європи. Понад 1,5 мільйона людей у Запорізькій, Херсонській, Миколаївській та Дніпропетровській областях залишилися без води. Через російський теракт суттєво постраждав і Кривий Ріг. Місто задіяло всі можливі ресурси, аби запобігти масштабній екологічній катастрофі в Криворізькій агломерації. Коли в червні минулого року Російська Федерація здійснила черговий теракт, це зруйнувало дамбу Каховського водосховища, Кривий Ріг, на жаль, виявився найбільш постраждалим містом. Тому що Криворізька агломерація – це мільйон людей, які отримували воду з Каховки. Була дуже важка ситуація, дуже важка. Слава Богу, в нашому транзитному південному водосховищі ми його наповнили, тримали його наповненим. І у нас був деякий резерв, десь там, місячний. Відразу за місяць-півтори ми побудували силами міськводоканалу Криворізького за кошти міського бюджету, а також обласного бюджету, всього 380 тисяч мільйонів, 100 мільйонів дала область. Дякую обласній військовій адміністрації та обласної раді. Ми побудували також унікальний проєкт. Це три водогони, дві насосних станції з Кресівського водосховища, а в Кресівське йде з Макарківського водосховища. І фактично 10 місяців Кривий Ріг, Криворіжжя прожили за рахунок води з Креса і з Макартів. Це також унікальний і дуже важливий проєкт. З перших днів після теракту на Каховській ГЕС до пошуку шляхів вирішення проблеми з водопостачанням долучилося Агентство відновлення та розвитку інфраструктури України. На державному рівні та за підтримки іноземних партнерів був розроблений проєкт і зрештою стартували будівельні роботи із запуском нового магістрального водогону. Через війну складно було знайти необхідне обладнання та матеріали. Найбільше важливо було дістати труби і насоси. В Україні було лише 25% необхідних для водогону труб. Вся інша продукція, вона імпортувалася силами підрядників. Ми як держава і як державні органи допомагали їм проводити через кордон, попри те, що, ви знаєте, були минулого року протести, в цьому році були протести, і це зупиняло трошки нашу роботу, але вся продукція була завезена, всі накладні, вся документація зафіксована, все є в кошторисах, тобто ви можете побачити ціну, за якою закуповував і підрядна організація за кордоном, за якою завозились, тобто вся ця історія прозора. І друга історія – це була велика проблема з насосами. Справа в тому, що такі насоси виробляються протягом року-двох, і наші підрядні організації своїми зусиллями, і десь тут теж треба завдячити і Офісу Президента, і Кабінету Міністрів, і Міністерству інфраструктури, які допомогли, щоб деякі заводи посували чергу і ці насоси приїжджали в Україну раніше, ніж ми могли отримати, якщо було в звичайному будівництві. Наразі магістральний водогін «Інгулець» південне водосховище працює за постійною схемою. Перший насос пуст в роботу. Будівельники виконали запуск двох ланок нового магістрального водогону протяжністю майже 26 кілометрів. Потужними насосами близько 220 тисяч кубометрів води потраплятимуть до споживачів щодоби. Ми запустили водогін, який буде забезпечувати воду водою міста Кривий Ріг. До цього працювала одна нитка. На сьогоднішній день ми запустили вже дві нитки в постійному режимі. Це вже комплексне рішення проблеми міста, тому це був принциповий проєкт для нас. І вже на третій день після трагедії, після руйнації дамби почалися відповідні роботи. Роботи відбувалися цілодобово. Я сподіваюся, що проблеми, які були з водопостачанням в місті, їх не буде. І
Насправді, ще раз ми довели, що в рекордні терміни все це було реалізовано. Замість кількох років на будівництво водогону знадобилось 11 місяців. У Кривому Розі в цьому спрацювали на відмінно. Участь в реалізації проєкту взяли понад 500 будівельників. Обсяг робіт був зроблений дуже великий, більше 2,5 мільйонів кубів земляних робіт було виконано, побудовано 3 сучасні насосні станції, 3 електричні трансформаторні підстанції, більше 95 кілометрів труби було уложено. Але основне те, що є результат на сьогоднішній день, так ще проходять пусконалагоджувальні роботи, обсяг робіт, тобто будівництво завершено на 90% в цілому по всій протяжності водогону, залишились роботи з благоустрою, з ремонту побутових приміщень. Тобто, в принципі, все готово до повноцінної експлуатації даного мегапроєкту. Водозабір здійснюється з річки Інгулець, і саме тут збудували потужну насосну станцію. На цій ділянці їх три. Відтепер Криворізька агломерація з майже мільйонним населенням позбавлена проблем з питною водою. Чому це важливо? Тому що сьогодні Кривий Ріг, Криворізький район фактично прийняв майже 200 тисяч внутрішньопереміщених переселенців. Зараз їх в області майже 500 тисяч – це ті, які стали на облік. Ми їх називаємо наші нові мешканці. Але велика кількість цих людей, в тому числі з Миколаївської області, з Херсонської області, вони знаходяться саме у Кривому Рогу та Криворізькому районі. Чому так? Тому що тут є робота, вони зараз і працюють на гірничо-металургійному комплексі, який платить податки, і сьогодні завдяки цьому водогону ми можемо забезпечити сталість нашої економіки. Економіка – це податки, це фактично понад 13% ВВП, які дає сьогодні наша область, які левова частка з них направляється на підтримку Збройних сил України. Хотілося б сказати, що у нас реалізується на Дніпропетровщині інший великий масштабний проект – це марганець Нікополь-Покров, який на ступені готовності близько 90%. Хотів подякувати всім дотичним організаціям, всім людям, які приймали участь, приймали правильні рішення для того, щоб наші мешканці, наші жителі і підприємства отримували відповідної якості воду. Повне завершення будівництва магістрального водогону заплановано на кінець червня. Хочу подякувати Мустафі Наєму, я хочу подякувати Олександру Миколаївичу Кубракову. Окремо хочу подякувати прем'єр-міністру України Шмигалю, пану Шмигалю. Дуже великий проєкт. Це десятиріччями такі проекти будуються. Збудовано за 10 місяців. І це дуже круто, і це дуже важливо. Кривий Ріг – найбільше промислове місто України. Це більше, ніж 10% ВВП України. Це разом з районом до мільйона людей. Іван Проводов, Максим Пономарьов, «Постфактум». Українські учасниці конкурсу «Євробачення» Альона Альона і Джері Хейл присвятили свою пісню жінкам Криворіжжя і відкрили збір на відбудову гімназії у Великій Костромці. Цю гімназію російська ракета знищила 11 жовтня 2022 року. Наша знімальна група вирушила до села в Криворізькому районі. Олег Гендриксон готовий розказати більше про його неймовірних людей. 2022 рік. Криворізький район максимально близький до визначення «фронтова територія». Росіяни у лічених кілометрах. Їхні снаряди регулярно демонструють жорстокість руського міра. Коли ворог стояв дуже близько до території Криворізького району, і доставала ствольна артилерія, РСЗВ «Ураган», «Смерч», і наші території, особливо Зелендольська громада, Апостолівська громада, потерпала від щоденних обстрілів. І в результаті цих обстрілів було зруйновано, частково зруйновано 5 шкіл. Гімназія у Великій Костромці теж відчула на собі, що являє собою так звана братня любов чужинців. Навчальний заклад тричі піддавався обстрілам. Перший артилерійський обстріл був у серпні місяці, потім після нього було ракетне влучання неподалік навчального закладу. І ось пряме влучання вже було в ніч з 10 на 11 жовтня. В перший рік війни цей навчальний заклад пережив декілька ворожих атак. Фатальною стала третя. Російська ракета прилетіла до місцевого спортивного залу. Ось це все, що від нього залишилось. –
Цієї ночі місцевим було не до сну, було гучно і страшно, а вранці майже фізично боляче від побаченого. Дуже боляче було дивитися на ті руїни, особливо на спортзал. Я там, можна сказати, виросла в тому спортзалі, тому що тільки туди й бігала гуляти волейбол, футбол. Це для мене все було. Ми веселилися, бігали на спортмайданчику, тут по школі бігали, навчалися також разом, сміялися, і всякі конкурси тут були також в цьому актовому залі. І забувати це ніколи не забудеться, звичайно. І хотілося б, щоб це ще продовжувалось, але, на жаль, це вже неможливо. Навіть із-за того, що вже школи немає, але я сподіваюся, що відстроїть, і хоча б інші діти тут будуть навчатися. Вони хочуть, щоб ми були без образування, тому що якось їм хочеться, щоб було намного легше з такими ворогами, які не знають навіть примірно якусь математику і щось в цьому роді. Нині гімназія непридатна для навчання. Всередині можна знаходитися лише в окремих приміщеннях, які вельми умовно вціліли. Зараз ми з вами із дітками зайшли до із запасного виходу до нашої їдальні. Це саме краще те, що в нас збереглося. І вікна, і стеля, яка не ще тримається на місці. А далі варвари наші, рашисти залишили зовсім другий негативний слід. До війни було 250 дітей. Це разом із дошкільним навчальним закладом. Тетяна Миколаївна пережила страшну ніч у підвалі. Вранці чимдуж помчала до школи, у якій працює 38 років. Ну просто так двері я відкрила, і я все провалю. Нині вчителька знову у шкільних стінах. Ми піднімаємося на третій поверх. Я говорю, рідний клас. Він давно чекає нас, але, на жаль, нічого не залишилося. Роздягання мого класу. Тут ще діток залишилися. Речі, здається. Речі. Рідний клас поряд, але потрапити туди – марна справа. Це стає зрозуміло, коли заходимо до сусіднього приміщення. На цій стіні стояли шафи. Парти стояли в три ряди. Дошка висіла тут. Все було сучасне. Сучасна дошка. Нові парти, які тільки могли бути, тому що дітки всього 2 місяці на них посиділи. З 1 вересня їх не завезли, а привезли трішки пізніше. Ну, все був зроблений такий ремонт, що думав, що все вже зробили, все вже є. Почути шкільний дзвоник, опинитися за партою або вчительським столом, піти до їдальні або спортзалу. Учителів та учнів схожі мрії. І, здається, це той випадок, коли вони можуть здійснитися. Українські співачки, учасниці Євробачення Альона Альона і Джері Хейл присвятили свою пісню жінкам Криворіжжя і відкрили збір на відбудову гімназії у Великій Костромці. Наші колежанки з Великокостромської гімназії уже двічі особисто зустрічалися з ними. Перший раз це були відеозйомки кліпа, який співачки презентували під час свого виступу. І другий раз вони їздили на прес-конференцію, яка відбувалася на залізничному вокзалі в місті Київ, присвячена була проводам дівчат на Євробачення. Там вони особисто спілкувалися, відповідали на питання журналістів, і говорили, звичайно, про ту проблему, яку ми маємо на сьогодні в нашій громаді. Нам важко це все сприймати, що ми в центрі такої уваги. Про нас знає район, про нас знає область, про нас знає Україна і знає дійсно вся Європа. Тож жителі Великої Костромки, які і до того збиралися вболівати за українок на Євробаченні, робитимуть це ще палкіше. Творчі мрії мають здійснюватися, як і життєві. Щоб голос не втратили, щоб найбільше поклонників було. Успіху. Перемоги. Олег Ендріксон, Олег Каплій. Постфактум. Постфактум в ефірі. Дивіться далі у випуску. Жінка і війна.
Сам він іти не міг, ну я прийняла єдине правильне рішення, я його накрила собою. Непрості долі, складні рішення і бойові будні криворізьких захисниць. Там, де потрібні людям. Вони всі нас окружають, кожен питається щось розказати, свою історію. Ну, дуже важко, звісно. Як війна змінила діяльність волонтерів благодійної організації «100% життя». Мамин день. Наша мама надрубріша і красива, і хороша. Криворіжці зізнаються у любові до найдорожчих людей у День матері. Українська жінка на війні. Сім постатей, сім історій об'єднав руданівський проєкт «Наші захисниці». Про непрості долі, складні рішення і бойові будні криворожанок, які змінили звичне життя на фронтові реалії, у сюжеті Анни Ніколаєнко за підсумками спецпроєкту. І піци ми пекли, і м'ясо під сиром. Ну, якихось смаколиків старалися, то сирники під шоколадним соусом. Ну, щоб їм було по-домашньому, щоб їм було смачно, щоб вони їли не тільки кашу на воді зварену там, чи з маслом, і ту саму сосиску, ну, щоб щось було таке гарненьке. Приїжджав водій, який відвозив по позиціям хлопцям на кількість людей, де хто знаходиться. Ми це все готували в ТВН-ки або якісь салати у відеречка, хліб, там, булки, і людина відвозила. Туди хлопці так харчувалися. Транспортування, забезпечення бойовими машинами, побутові умови – неповний перелік питань, які може вирішити заступниця командира стилу Олександра на позивний «Мала». До Великої війни жінка мешкала у Херсоні і ростила синочка. У мене хлопчик чудовий, йому 11 років, самостійний дуже. Зараз він з бабусею. У нас бабуся залишилась в тилу, в нашому родинному тилу. Він мене підтримав. Це от яка, мабуть, от я собі родила таку дитину, бійця, мого бійця. Тепер для малого свято – почути голос мами. Вона виборює для нього мирне майбутнє. Завжди йдемо на прорив, на штурм. А як ми всі знаємо, штурми – це завжди важко, завжди втрати. Великі втрати, пошкодження великі. На це дуже багато треба ресурсів. І ти постійно зранку до вечора думаєш, де взяти ці ресурси, щоб відремонтувати і щоб знову це все було на ходу, тому що наші хлопці залежать дуже від транспорту, тому що це мобільність. Як мобільність потрапляння на позицію, так і відход. Немає нормального транспорту, немає нормального відходу, і в нас є втрати. Синочку Валентини трохи більше 2 років. До його народження жінка захищала територіальну цілісність країни на Сході. Під час повномасштабної війни вирішила повернутися у стрій та навчитися керувати дронами. Спаять дрон дуже просто. Там все по кольорах, по схемах, і в кожної запчасті є своє місце. Припаяти його геть не важко. Навчитися паяти можна за 2-3 підходи. Інша річ – настроїть його. І тут вже лише там якась половина впівішників може повністю з нуля налаштувати дрон, і це все гарно підбить до кубки. Складність в цьому. Але якщо мені, наприклад, дадуть 20 просто складених дронів неналаштованих, я зможу їх налаштувати дня за 3, підлаштувати під себе і, відповідно, пустити в роботу. Криворожанка Оксана Серченя у мирному минулому – заступниця голови Інгулецької райради. Нині займається пошуком бійців для добровольчого батальйону. І разом з воїнами час від часу виїжджає на передові позиції. На Донецькому напрямку вранці ми збиралися виходити із нашого місця, де ми тоді там мешкали. Тільки-но відкрили двері і напроти хата в город прилетів снаряд, який розірвався у повітрі і посипався такими гарними, яскравими спалахами. Ну, встигли, слава Богу, заскочити в кімнату, закрити двері, ну, і все посипалось. В той момент ми не усвідомлювали, наскільки це небезпечно, наскільки це страшно. А сознання приходить вже спустя якийсь час.
Військові кажуть, роль жінки на війні особлива. Вони не просто бійчині. Їхня підтримка рятує найсильніших у найважчі хвилини. Ми вдячні їм за піклування, бо чоловічі емоції, вони такі скупі. А коли ти бачиш очі сестер своїх, і коли ти розумієш, що про тебе хтось попіклується, і поруч ти не сам, і що це така велика родина, то це, до речі, допомагає. Багато буває випадків, коли втома фізична, моральна. А жінкою поговориш з дівчатами, поспілкуєшся, посмієшся, і вже якось легше на душі. Анна Ніколаєнко, Артем Кравченко, Денис Захаров. Постфактум. Спочатку повномасштабного вторгнення чимало підприємств, установ та організацій в Україні змінили свою діяльність. До поточної роботи додалися завдання, спрямовані на підтримку армії та цивільних, що постраждали від війни. Благодійна організація «100% життя» також прийняла воєнні виклики. Керівники проєктів, медики, соціальні працівники, психологи організації – нині там, де потрібні людям. Більше розповість Тетяна Васильєва. З 2005 року клієнтами благодійної організації «100% життя» Дніпровський регіон були виключно люди з ВІЛ та хворі на туберкульоз і гепатит. Низка проєктів організації нині допомагає надавати їм повний соціальний супровід, терапевтичну і діагностичну підтримку. Під час війни великої міграції українців важливо не загубити жодного клієнта, аби хвилі епідемії цих інфекцій не накрили суспільство знову, говорить голова правління благодійної організації. Значно збільшуються ризики інфікування такими захворюваннями, як ВІЛ-інфекція і туберкульоз під час війни. І тому ми продовжуємо займатися саме цією діяльністю. Тобто це те, що ми робили завжди. Це формування прихильності до лікування. Незважаючи на війну, держава своєчасно закупила ліки. І людям видають препарати на 3 місяці, а є, що видають і на півроку. Це дуже зручно. І ще у нас був такий великий кусок роботи, це коли багато наших клієнтів, пацієнтів, повиїжджали за кордон. І там, за кордоном, ми їм допомагали знайти ті лікувальні заклади, коли б вони могли звернутися і отримати антиретровірусну терапію. З початку війни на сході України підтримка поширилася на внутрішньопереміщених осіб. Після повномасштабного вторгнення ситуація погіршилась. Включилися в евакуацію дітей, евакуацію наших клієнтів, людей, які потребують тієї евакуації. І, а вже ж, ми поїхали в Херсонську область. І наразі ми впроваджуємо проєкт мультидисциплінарні команди. Це медики, лікарі, психологи, соціальні працівники. Ми їздимо і надаємо гуманітарну допомогу, медичну допомогу, соціальну допомогу, психоемоційну допомогу людям, які живуть і жили в тривалій окупації, а наразі живуть в звільнених селах Херсонщини. Мультидисциплінарні команди відвідують більше десятка деокупованих сіл Херсонщини. Там зібрані діагнози, відновлені персональні картки, вивчені потреби населення. Бусик благодійної організації завжди укомплектований діагностичним обладнанням, ліками і, за можливості, продуктовими наборами, одягом та питною водою. На тих містах, де приймаємо людей, нас уже чекають. З велосипедами, з дітьми, з собачками, зі всіми люди нас зустрічають і з радістю ходять до наших лікарів. У нас дуже хороші лікарі. В деяких селах навіть немає водопроводу, деякі села вже 2 роки знаходяться без електроенергії. Деякі села, коли ми приїжджаємо, їх ще обстрілюють. Тобто ми і попадали в такі ситуації.
і неодноразово. Не менше за медичну допомогу мешканці Херсонщини потребують психологічної підтримки і спілкування. Їм дуже важливо розповідати про пережите. Наприклад, як усім селом відбили дівчаток-підлітків від окупантів, як ділились останніми харчами від хати до хати, аби вижити. Історії про героїчні і людяні вчинки під час війни. Найболісніше слухати дитячі спогади, кажуть в організації. Розказують, що саме важче – це окупація. Ну, коли ми приїжджаємо, вони всі нас окружають, кожен питається щось розказати, свою історію. Ну, дуже важко, звісно. В нашій команді, навіть в мобільній, також завжди є психолог, і вона це моніторить, і вона спілкується з дітками, вона спілкується з батьками. Тобто, ще й таку ми роботу там робимо. Знаєте, ми коли до них приїжджаємо, вони такі щирі, вони такі класні, ми завжди дивуємось, як діти настільки можуть бути відкритими після того, що вони пережили. І ми пишаємось ними, тому що така в них внутрішня сила, ну, Це просто щось. Бути корисними для якомога більшої кількості людей під час війни організації допомагає співпраця з міжнародними партнерами. Завдяки цьому благодійних проєктів стає більше. Спрацювали і мобільні групи з догляду на дому та підтримки малорухомих одиноких людей у Кривому Розі та у навколишніх сільських громадах. Ми приїжджаємо до них, міряємо цукор, тиск, дивимося їх стан, який є. А соціальний працівник допомагає і вчить таких людей, якщо це треба навчити на ходунках ходити, на якихось средствах для реабілітації. Якщо є доглядальник, то ми вчимо доглядальників це робити. Ці знання і навички волонтери мобільних груп поширюють серед своїх колег – соціальних працівників територіальних громад. Також є дві бригади, які виїжджають з сімейним лікарем, з психологом і медичною сестрою, яка проводить такі інструментальні лабораторні дослідження. Для чого взагалі це треба? Ми робимо скринінгові заходи з профілактики, щоб у нас менше було ускладнень по неінфекційним хворобам і щоб якесь було більш гідний рівень якості життя людини по селам. В межах тільки цих двох проєктів благодійники охоплюють підтримкою до 500 мешканців міста та сільських районів щомісячно. Старість, вона чекає нас усіх. І якщо ми зараз не візьмемо за рахунок зробити якість життя людей похилого віку краще, то, мабуть, нам з цим прийдеться стикнутися всім. Нещодавно на базі організації запрацював реабілітаційний хаб. Клієнтам та іншим людям, які звертаються по допомогу, тут у тимчасове або постійне користування надають милиці, візки, ходунки та різноманітні допоміжні і гігієнічні засоби. Ми вже віддали Нікопольський в нас на місто Нікополь, і в нас по місту ми 23 протипролежневих матраси ми віддали людям похилого віку і нашим клієнтам нашої організації. Це з ВІЛ і з туберкульозом. Для доглядальників у нас теж є такі засоби – це як перевертати, як покупати, як помити голову, як його посадити, покормити людину, яка не встає зовсім, яка прикута до ліжка. В межах проєктів «Соціальна няня» і «Школа для дівчат» 150 дітей з хронічними захворюваннями отримують соціальну та психологічну підтримку на базі організації та обласного дитячого протитуберкульозного диспансеру. Піклуємось про їх самоцінність, про їх саморозвиток, а також змістовне дозвілля, ми граємо тут в ігри, перегляд фільмів, мультфільмів, якщо це маленькі діти. Ну і спілкуємось, надаємо їм таку комунікаційну підтримку. Ви розумієте, да, зараз такий час, що люди дорослі мало спілкуються, а діти взагалі закриті вдома.
Уся ця діяльність благодійної організації потребує постійного удосконалення, пошуку нових можливостей для підтримки людей, а надто відновлення внутрішніх ресурсів кожного її працівника, щоб у цей непростий час залишатися щедрими на милосердя, співчуття і допомогу. Благодійники підтримують і своє фізичне та ментальне здоров'я, допомагають психологічні консультації та заняття йогою. Організація зараз в таких умовах, як і ми всі. Ми розуміємо, що навколо. І тому ми стали повністю орієнтованими бути на колектив. Організація взагалі постійно працює на перспективу свою. Ми займаємося саморозвитком, залучаючи різних партнерів, донорів. Сьогодні ми чітко бачимо, якими ми хочемо бути через 4, навіть 8 років. Це успішна організація в Україні. Тетяна Васильєва, Артем Кравченко. Постфактум. Сьогодні українці відзначають одне з найголовніших і наймиліших свят для кожної людини – День матері. Робота, що не має вихідних, недоспані ночі, тривоги і безумовна любов до своєї дитини. Про роль мами у житті людини запитувала психолога і криворізців на вулицях міста Дар'я Юськова. В житті кожної людини батьки відіграють найважливішу роль. Вони є не тільки найріднішими людьми, а й своєрідними провідниками у цей великий світ. Їхнє завдання – закласти в маленьку людину найкращі якості, зробити її впевненою та незалежною. Психологи зазначають, роль батьків, зокрема мами, у житті важко переоцінити. Її любов, ніжність та підтримка безумовні і найщиріші. По-перше, діти не приходять в цей світ з пустими руками і приходять... Мені подобається так думати, але наукового підтвердження ще не знайшла, що душа дитини знаходить собі батьків саме для того, щоб отримати якийсь досвід. І якщо брати з самого початку, то життя народжує і дає, дарує мати. Вона плекає, виношує дитину. І такий ще дуже цікавий момент, саме про виховання. Чому, наприклад, національність передається у євреїв по матері? Тому що з маминою турботою, з маминою поведінкою, з маминим ДНК дитина отримує всі патерни поведінки, які дозволили вижити і бути успішним. Бути мамою – важка і щоденна робота. Без прокрастинації, вихідних, лікарняних. Психологи кажуть, за плечима кожної мами, яка дійсно є героїнею свого часу, важлива місія. Так вже під свідомістю створено, да, момент, що в хлопчиків мати хоче виховати для себе найкращого чоловіка. У кожного свої патерни, у кожного свої є рамочки, в яких заганяють хлопців. Тут дуже проста історія. Дівчат треба хвалити тільки за те, що вони є, такі, які вони є. Це і є безумовне прийняття себе. І тоді жінка виростає в майбутньому дуже впевненою в собі. А хлопців треба хвалити і підтримувати саме за досягнення. От там про таку суто чоловічу історію, чоловік реалізований тоді, коли його слова не розходяться з діями. Якщо ваш хлопчик говорить одне, робить інше, а думає третє, і скільки б цьому хлопчику не було рочків, знаєте, мама не справилася. Традиційно у другу неділю травня українці відзначають одне з найщемніших свят – Міжнародний день матері. Ми запитали у криворіжців, яку ж роль мама відіграла у їхньому житті. Мама – це перше слово, мама – це рідна, мама – це все, так би мовити. Да? Мама дає життя, мама дає дорогу в життя. І потім слідкує все життя за своєю дитиною. Здається, мені немає людини важливішої за маму. Мама – це у нас все. Ну все, вона дала життя, вона нас виховала. Все, що було в неї в житті найкращого, вона вклала в наше виховання, в наше зростання. У мене мама, слава Богу, скажімо так, жива. Їй 87 років, я зараз за нею доглядаю. Да, їй вже важко дуже, але нічого, ми тримаємося в такі важкі часи, ми разом. Мама завжди була доброю. Вона тяжко працювала, вона працювала на шахті, це робота така дуже важка, приходила втомлена, але завжди приділяла нам час. У нас було двоє в сім'ї, і
Я пам'ятаю тільки хороше. Наша мама надобріша і красива, і хороша. Наша мамуся дуже вкусно готує. І дуже хорошо все робить. Пані Світлана – багатодітна мама. Вона виховує 5 дітей – 4 доньок та сина. Найменшій Алісі, яка народилася під час повномасштабної війни, вже 11 місяців. Я підселенка, сюди переїхала з міста Маганець. Тут знімаю тут квартирку, ми тут живемо і поставимося. Хочемо залишитися, далі жити, розвиватися і дітей піднімати потихеньку. Самому старшому вже 16, то вже взрослі діти допомагають потихеньку, підтримуємо додому, так все добре. Анастасії 26 років. Віднедавна вона стала мамою. Її синочку Максиму 6 місяців. Я вважаю, що матусі під час війни це справжні героїні. Вони намагаються вкласти дітей саме найкраще. І взагалі, материнство це тяжко, але це найкращі такі моменти. Мені б хотілося, щоб моя дитина добивалася всіх цілей. Цілеспрямована була. Доброю, відзивчивою, щоб все у нього було добре. Я буду намагатися це вкласти в нього. Вітаю всіх матусь з Днем Матері. І матері це дуже-дуже тяжко, але вам бажаю терпіння, натхнення для своїх діточок. Всі наші спікери зізнаються, що завжди намагаються підтримувати та радувати своїх матусь. І не тільки у мамин день. Зараз, в часи повномасштабного вторгнення, цінність родинних традицій та часу, проведеного у сімейному колі, для кожного з них найголовніші у житті. Неважно, де ти будеш, де ти є, ну хоча б хвилинку написати або подзвонити можеш, повинен кожен день. Кожен день. Є тебе время, нема, ну три слова ти можеш подзвонити і виділити. Чим найбільше, тим краще. Моя мама виїхала з країни, і тому я вважаю, що кожній дитині потрібна мама, і щоб вона була поруч. Вона сама найкраща, я б хотіла, щоб вона була зараз поруч. Їй дуже сильно не вистачає, мені хочеться якоїсь підтримки, обійняти її, хочеться просто обійняти і просто поговорити, як мама з дочкою. Я хочу побажати всім, щоб в першу чергу було мирно і всі нарешті зустріли своїх дітей живими та здоровими. Хочеться, щоб діти були з ними, щоб їх доглядали, щоб для них все робили, щоб віддавали те, що вони вклали в нас. Дар'я Юськова, Олександр Домашов, Денис Захаров. Постфактум. На цьому все сьогодні. Будьте з Руданою у соцмережах, заходьте на наш сайт. А ми з вами зустрінемося за тиждень на телеканалі Рудана. Тримаємося. Одяг ведучий від студії одягу «Вовка».